приглашаем вас до нашего столу. У нас есть капустка, сало, хлеб, огурки, сухарики, бульбяники и драники. И зараз Людмила вам розкаже про бульбяники і драники. Бульбяники або бульбяні зрази – гэта традиційна страва з вареної бульби. Яны рихтуються у вигляді овальних плоских галушек або круглих оладок. Їх чаще за все просто смажать або запікають у духовці. Наші бульбяники начинені капустою. Драники – звикла назва для всіх, хто знайом з стравою. Але не живе у Білорусі. У різних регіонах Білорусі у яго є і інші імені. Чаще за все драники називають дзірунами. От слова «драть» – терти бульбу. Але менавіта слово «дранікі» прыжылося, стало агульна прызнанным і нават увайшло у кулінарныя слоўнікі у якасці візітнай карткі беларускай кухні. Частуемся, гости дорогие!